Так, друзі, всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube-каналі. Доставили ми замовнику тракторець Solis 26 Extra. Замовник має вже один тракторець Solis. І вирішив придбати саме модифікацію Extra. З колією 1,20 м, широчений. Ось, зараз будемо вивантажувати. Доставили ми тракторець Бузький район Львівської області. Це від Львова недалеко, порядка 35-40 кілометрів. Ну, ось так у нас відбувається вивантаження, відвантаження. Так, давайте заведемо. Коника, трьохциліндровий дизель Mitsubishi. Два роки гарантія, доставляємо додому безкоштовно. З поперечним брусом іде в комплекті з заводу. Криточка, вом. Гідропара, плаваюче сидіння, ось такий апарат. Ну і покажемо вам, має замовник 26-го Соліса. Колія в нього метрова. Ось, і добирав він у нас ось такі заводські розширювачі, щоб вийти на потрібну йому колію. Ось. Ключик є в замку, є, але маса вимкнута. Ану, давайте глянемо. Правда, без замовника, ну сподіваюся, що він нам дозволить. Ну, колектор вже. Скільки мотогодин? А, маса. Ось маса. Сподіваюся, замовник не буде сваритись. Ось. 703 мотогодини, майже 704 мотогодини тракторець. Вимикаємо. Ось, все, гарно. 704 мотогодини має трактор Solis. Заводити ми його не будемо, так як власника нема. Ось, друзі, працює, бачите, двокорпусний плуг. 2 по 20. Ось так, все сухенько. Все гарно. Ліхтарі трішки вигоріли. Стоїть на сонці, видно. Ось. Ну і зараз придбав новенький ось такий красунчик на колії 1,20 м. Тож, друзі, кого цікавить така техніка? Давайте заглушимо. Кого цікавить така техніка, набирайте. Техніка дійсно цікава і вартує вашої уваги. Ну, а ми поїдемо далі. Є ще сьогодні декілька замовлень, п'ятниця, сьогодні Михайло, ось, і люди замовили техніку, будемо доставляти.